Жителька Калинівської громади Оксана Дячина в'яже шкарпетки. Разом з іншими жінками у місцевому будинку дитячої творчості, каже, збираються не вперше. Долучитись до акції «Зігрій захисника» запропонувала директорка закладу Олена Мусієнко. Ми запросили всіх наших колег, педагогів. Половина з них вміють в'язати, половину не вміють. Запросили ще всіх бажаючих. Було не так багато, але знайомих підключили. Друзів, сусідів, кумів. Оксана Дячина розповідає, вже зв'язала 15 пар шкарпеток і прийшла ще. Каже, у такий спосіб хоче допомогти оборонцям дати відчути, що і тут про них пам'ятають і турбуються. Я думаю, що так повинні всі робити. Ну, війна не для одної людини, і не для солдатів, для нас всіх. Як люди кажуть, може в кого є там хтось, то ті будуть переживати. Ні, в мене нікого нема. Є двоюродні, які воюють, але я вважаю, що це кожен повинен. Допомагає жінка не лише тут. Плете сітки і в'яже шкарпетки вдома, а ще ходить до місцевого волонтерського центру. Я, крім носків, в'яжу ще сітки хлопцям, в'яжу їх вдома. Зв'язала 6 великих таких, і 6×8, і 3×7, ну, великі. Кікімори в'яжу, на шоломники. В'яжуть шкарпетки хто спицями, хто гачком, розміри від 40 до 47. Хто не вміє, розпускає вживані речі на нитки. Долучаються і діти. Дуже багато шелестівочки діти малюють, адже наш будинок творчості, у нас гурточки, і ми постійно або малюємо якісь листівочки, до кожного свята стараємося якісь подаруночки, якісь обереги передати нашим військовим. Цього разу для оборонців у будинку дитячої творчості нав'язали та передали кілька коробок шкарпеток. І планують це робити і надалі, каже директорка. Принаймні, ниток мають щонайменше на кілька десятків пар шкарпеток. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.